Знаете, я ще не аналізував декларації електронних антикорупційних слідчих. От, і я не можу поки ще сказати, вразило мене чи не вразило. От, але насправді питання ж не в тому, що якісь ті люди, які мають відношення до формування влади, вони декларації мають задавати. Питання в тому, що ті люди, які владу контролюють, зараз вони мають здавати декларацію. І мало того, навіть ви, якщо ви випадково чи не випадково прийдете для того, щоб зрозуміти, як вам якогось свого місцевого корупціонера-негідника, наприклад, вивести з підводу, і прийдете на тренінг там, або на конференцію якусь, або на будь-що, от, ви також вимушені будете здавати електронну декларацію. От, тому така історія. І те, що сьогодні І те, що сьогодні вже збігли всі терміни по скасуванню цієї поправки цього законопроекту, це також говорить про те, що наш президент обіцяє одне, от, а насправді всіх вважає за просто, вибачте, дураків. От, і не тільки українців, не тільки всіх інших, а й в тому числі міжнародних наших партнерів, які неодноразово йому говорили про те, що треба підкоригувати начебто ту помилку, яку він свідомо зробив. От, тому от така історія. А аналізувати статки, ну, це правильна історія. Ми маємо всіх людей аналізувати статки, які впливають на формування влади, які причетні до влади, які там від яких може залежати, хто нами буде судити, нас буде судити як суддя, чи хто буде прокурором через якісь конкурси. Це все важливі речі. От, але важливо не перегинати палки, важливо, щоб величезна кількість тих активістів, які взагалі ніякого відносно до цього не мають, і також людей, які навпаки борються з цими явищами корупція, щоб не використовували ці інструменти проти них. От, і щоб цього не відбувалося. От про що йдеться. Тому цей законопроект треба підкоригувати і ці прибрати речі зайві. Юрію, окрім цього питання щодо електронного декларування громадських активістів, до речі, є заяви серед тих політиків, які не збираються, або теж в них є питання стосовно скасування цієї норми в законі. Вони кажуть про те, що громадські активісти справді борються з корупцією, але так само вони на громадських засадах лобіюють певні інтереси і впливають на певні призначення, зокрема, там вони є членами громадських наглядових рад, чи як вони називаються. І в той час от є питання стосовно, от, чи не є їхнє збагачення, скажімо, от результатом їхньої громадської діяльності от в якості лобіювання певних інтересів. Або, скажімо, є припущення, що окремі громадські активісти можуть навпаки проводити антипіарні акції проти конкретних політиків, ну, на замовні ці акції, і таким чином так само отримувати гроші нечесним шляхом. Що думаєте? Я спілкувався з великою кількістю справжніх, нормальних, хороших професійних слідчих, які працюють в цій сфері, які також значить, отримують і виграють певні гранти, і отримують ці кошти. От. Всі з них не проти декларувати, в разі, якщо ці люди дійсно причетні до там, ради до причетності, там, від якихось комісій конкурсних, чи ще до якихось речей, які впливають на формування влади. Тут, в принципі, дуже простий. Всі, хто є владою, або всі, хто здійснює формування влади, від кого це залежить, вони мали би здавати декларацію. І більшість цих активістів справжніх, які є, вони не проти це робити, розуміючи, що це дійсно формування влади. От. Але всі інші, які ніякого відношення взагалі до цього не мають, от. Які вони мають відношення до формування влади, якщо їм працює просто в офісі, або якщо їм просто... Юрію, зрозуміло, так. Позиція зрозуміла. І ще, будь ласка, дуже коротко, от плани на цей тиждень, що окрім цього буде розглядатись парламентом, на вашу думку, які законопроекти, от, до яких варто привернути увагу? Знаєте, на мою думку, ті законопроекти, до яких варто було б привернути увагу, не будуть розглядатися на цьому тижні. Мало того, вони навіть не включені в порядок денний. Мало того, наприклад, законопроект про імпічмент, який був зареєстрований 2468, він якимось сильним чином взагалі випав з порядку денного. Хоча він зареєстрований ще у минулій сесії. От. І це така вибірковість по включенні у постанову щодо формування порядку денного. Говорить про те, що просто ігнорується думка величезної кількості громадян України, які вже більше 4 місяці вимагають
які хочуть регулювати це питання, наприклад. От такі речі важливі, які якраз не мали би нас зіштовхувати в якісь речі такі, знаєте, революційні, а ми мали б в спокійному еволюційному плані вирішувати проблеми, якщо нас виникають президентом там чи з його якимись там злочинами чи ще з якимись речами. Але і адміністрації президента, і керівництво Верховної Ради, цей законопроект напевно є настільки страшним, що вони просто його зразу і викинули взагалі заголовного сесії. От я вважаю, що політичний процес має бути у парламенті, а не на вулиці. І якщо ми говоримо про те, що саме у парламенті ми маємо обговорити, який спосіб цей процес буде врегульовуватись, чи він потрібний, чи не потрібний, тому що всіх інших країнах не існує. А влада чинна, це навпаки, вона не включається в порядок денний, намагається все це виштовхнути до вулиці, в якісь вуличні протести і так далі. От про що треба говорити. Зрозуміло, Юрію, дякую. Ми пропонуємо скасувати норму про електронні декларації активістів, тому що це взагалі відповідає тільки авторитарним країнам, коли люди, які не отримують грошей з бюджету і не ухвалюють рішення, ніби держави повинні на рівні з чиновниками звітувати. Пане Сергію, а інші два проекти, вони... Пане Сергію. Що стосується звичайної декларації податкової, то її подають всі громадяни, в тому числі і ви, і я, і всі журналісти, і всі великі люди, які живуть в Україні. Це не треба подати два види декларації. Пане Сергію, інші два проекти змін, вони хіба не передбачають те саме? Я вам не можу коментувати інші законопроекти. Нам поданий законопроект, який був розроблений на підставі консультації з активістами на минулому тижні в приміщенні Верховної Ради. Я вам скажу, один з цих проєктів підготовлений пані Тимошенко, а інший підготовлений пані Южаніною. І стосуються вони, в принципі, майже тих самих змін. Така кількість... Ні, я є співавтором якраз законопроекту, який ми згадували. І іншим співавтором є Тимошенко. Його там є представники різних фракцій, і він поданий на минулому тижні до Верховної Ради. Пане Сергію, а ви запитували ваших колег, вони готові голосувати за ваш законопроект, ну я маю на увазі спільний цей депутатський, і дійсно скасовувати для громадських активістів це декларування? Сьогодні буде антикорупційний комітет парламенту якраз з цього питання, позачергове засідання, і там буде... А у котрій годині цей комітет засідатиме? О 2-й годині на судові Верховній Раді України. Зрозуміло, там де завжди. І ще таке запитання, пане Сергію, наскільки я правильно розумію, якраз внесли оцю поправку для громадських активістів з голосу, коли відміняли для військовослужбовців декларування. Так, рік тому це було зроблено дуже підступно, тому що закон стосувався абсолютно іншого, а потім, коли, скажімо, почуття помсти до антикорупціонерів взяло гору над здоровим глуздом, то включили цю поправку і за нею проголосували Верховна Рада, в тому числі найближче оточення президента Порошенка. І кому він каже, що він хоче це скасувати, а його не слухають, це абсурдно. Треба просто подивитися, які його найближчі друзі голосували за цю поправку. Поточніть ще такий момент. Якщо, наприклад, цього тижня ухвалюють цей законопроект про відміну, чи він буде мати оцю зворотню дію, тобто ті декларації, які вже подали громадські активісти до 1 квітня, їх все одно перевірятимуть? Чи якщо ухвалюють цей законопроект, то вже відміняється. Закон, який пом'якшує становище громадян, він дійсно в такий спосіб буде, скажімо, пом'якшено становище антикорупційних активістів. Тобто, якщо буде закон ухвалено, то вони не будуть підпадати під перевірку. Ще раз? То вони не будуть підпадати під перевірку. Ага, тобто навіть те, що вони задекларували, перевіряти не треба. Зрозуміло. А як в такому разі? Тобто вони не будуть попадати під перевірку, але фактично за попереднім законом вони мали до 1 квітня скласти ці декларації, і вони просто знаходитимуться в базі, чи їх треба буде видаляти? Чи... Буде звільнено від відповідальності тих, хто не подав з числа антикорупційних активістів, а тих, хто подав, вони будуть звільнені від перевірки. І ця норма буде мати зворотній характер, тому що Конституція дозволяє приймати норми, які пом'якшують становище громадян, які будуть суб'єктом застосування закону. Пане Сергію, тут важливо це дійсно, підпадати під перевірки – те одне, а зовсім прибрати з бази – те інше. Адже, в принципі, навіть ті ж самі політики, що займаються антикорупційною діяльністю, можуть це використати, щоб сказати просто в медіа, от дивіться, що він або вона задекларували, там, неповага до закону, або великі статки, або щось інше. Але перевірки цього не буде. Якщо буде прийнятий закон, то всі антикорупціонери, які будь-що задекларували, вони звільняються від відповідальності, а ті, хто
не подали, так само від неї звільняються. Тому що скасовується, прибирається законодавство, сама норма про обов'язкове декларування антикорупційними активістами, оскільки вони не є суб'єктом застосування цього закону. Тому що він стосується чиновників і тільки чиновників.